Моторошна знахідка. Під Дніпром пошуковці гуманітарної місії «Чорний тюльпан» на пустирі відкопали майже три десятки пакетів із речами загиблих атовців. Пошматовані, пробиті кулями, зі слідами крові вони були закопані у землю у подертих мішках для сміття. Брюки камуфліровані. Опа. Крестик в кармані. Жовтого металу. Ушко протерлось, тому парень, видимо, не носив його. Это куртка камуфляжная, и на ней такая вот на память оберег с крестом, с распятием, и зажигалка в кармане была. Это относится к личным вещам солдата. При описи оно должно было идти именно передаваться родственникам. Члени гуманітарної місії припускають, знайдені куртки, штани, каски та навіть медаль – це особисті речі загиблих під Іловайськом. У вересні 14-го звідти до Дніпра привезли 98 тіл. Та ідентифікувати вдалося лише 26. Речі решти українських бійців передали слідчим. Їх мали дослідити як речові докази, але тодішня міліція вчинила інакше. По рассказам местных жителей было привезено 36 мусорных пакетов. Из них мы нашли 28 мусорных пакетов, из них 14 с бирками с морга. Некоторые номера читаемые, некоторые не читаемые. Десь дома ждуть, хочуть знать, хоть что-то про свою дитину, чоловіка, батька. Вот так взять поступить, это просто злочин. Знайдені речі пошуковці запакували та передали поліції. У головному управлінні підтвердили, вони справді належали загиблим воїнам. А от чому тодішнє керівництво райвідділку фактично викинуло їх, не розуміють. І обіцяють дати оцінку таким діям. По даному факту назначили служебне розслідування. Ми речі забрали. Зараз ми відновимо їх приналежність конкретному погибшому бійцю.